Дорогі у Христі Пану, брати і сестри, Боже народження – це час минулий, який продовжується. Ісус народився, і Він народжається. І як каже Маті Божия нам, Ісус сьогодні хоче особливим чином поселитися в наших серцях, щоб поділити з вами кожною вашою радості Богу. Ісус приходить в цей світ, щоб дати нам збавлення, щоб визволити нам з темряви і дати нам світло. Гэта правда нехай наповняє наше серце. Нехай гэты час Божого народження допоможе нам яшчэ больше відкрити наше серце на Божую ласку, каб мы сапраўды могли взять гэта безабароннае дзіцяці у свае руки, у свае сем'і і таким чынам дазволіць Яму благословить нас, обновлять наше сердце, обновлять у их адносіны з нашим Отцом Небесным, які жадає, каб мы, як Яго дзеці, могли быць шчаслівымі. Нехай гэты час Божого народження дапаможа нам адкрыць тую присутнасць Бога ў нашым жыцці, каб, давяраючы Яму все наши справы, мы сапраўды могли атрымаць Яго благословенне, атрымаць той внутренний супокой и мир у наших сердцах. И жадаю, каб гэтым даром Божьей присутности, Божьего супокою, так само мы могли делиться с теми, кто есть побач з нами, каб мы несли гэтую радость. Нехай Бог адмяне наше сердце, умацоўвае нашу надею. З Божым народженнем. Христос народився, славім Його.